регламентної комісії Юрій Олексійович озвучив, він вийшов з ініціативою звернутися до народного депутата Валерія Колюха з проханням виділити ще приміщення в приміщенні ЦНАПу, ще одну кімнату для того, щоб можна було надавати паспортні послуги. Ми опрацювали дану пропозицію, пропонуємо зараз на широкий загал звернення, яке потім ми маємо право депутати обговорити, внести, якщо якісь корективи внесемо, без питань. Суть звернення наступна. Шановний пане Валерію, депутати Ставищенської селищної ради глибоко стурбовані ситуацією, яка складається в громаді у зв'язку з ліквідацією місцевого підрозділу міграційної служби та неможливістю впровадження паспортних послуг через відсутність приміщення в ЦНАПі. Наказом ДМС України від 02.06.2023 року номер 118 щодо оптимізації територіальних органів ДМС відділ міграційної служби в нашій громаді ліквідовується до 1 вересня поточного року, про що працівники вищеназваного відділу вже попереджені. Для запобігання проявів соціальної напруги та з метою надання можливості мешканцям громади отримати весь спектр послуг, Ставищенська селищна рада взяла на себе зобов'язання щодо впровадження в ЦНАП і паспортних послуг. А саме, укладено договір на часткову обробку персональних даних ЦРМО ДМС, виділено кошти та проведено закупівлю відповідного обладнання. Змінено штатний розпис апарату ради в бік збільшення надміжштатної одиниці для адміністраторів ЦНАПу, що надаватимуть паспортні послуги. Єдиною перепоною у впровадженні паспортних послуг у ЦНАПі є відсутність окремої кімнати. За умовами та регламентом роботи, вищевказана станція має бути обладнана в окремій кімнаті саме приміщення ЦНАПу. Єдина можлива кімната, яка знаходиться безпосередньо в приміщенні ЦНАПу і може бути використана для надання вищезазначених послуг, є ваша громадська приймальня, оскільки наявні приміщення центру застосовані в його діяльності відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 588 від 1.08.13 року. Вам, як народному депутату України, який представляє інтереси своїх виборців, пропонується альтернативна заміна кабінету на аналогічний іншому приміщенні. Якщо для вашої діяльності ця заміна не принципова, то для впровадження паспортних послуг у ЦНАПі це єдина можливість. У такий нелегкий час Ставищенська громада не повинна потерпати через відстороненість та байдужість свого обранця, зобов'язаного відстоювати і захищати інтереси власних виборців, а не нехтувати ними. Зрештою, інтереси однієї людини не мають суперечити нагальним потребам цілої громади і гальмувати її розвиток. Від вашого рішення щодо заміни приміщення громадської приймальні залежить повноцінне функціонування ЦНАПу, вільний доступ громадян до усіх послуг, в тому числі паспортних. Маємо сподівання на позитивне вирішення даного питання. Ось суть звернення. Можна допитати, так? Да? Ну так, да, будь ласка. Шановні депутати, я шановний Зелений і Колюх, я так провладний паспорт. Хоч просто до відома донести. Я ні в якому разі не заперечую позову. Я ні в якому разі не заперечую. І депутат не заперечує те, що повинен працювати у ЦНАПі, при ЦНАПі, так сказати, умовно вже назвемі паспортним цим. Але діло в тому, що я хотів би, щоб шановна президія наша трошки ширше і більше інформувала дане питання. А тут так зараз на загал це є. Виноситься то, що хтось у чомусь виновний. Я не буду зараз там фамілії називати ще щось. Дане питання піднімається і ініціюється вже давно. Наші сусіди, Петів, Володарка, прислухалися до того, що ще було прийнято перші рішення, що буде оптимізація паспортних столів в 20-му році, якщо я не помиляюся. Я просто, мені було доручено трошки це питання вирішити. І Тетію Володарку на сьогоднішній день вже чітко надають послуги. Ставище, Скуєра, Рокитно, Гагарин, Славутич, не помню, хто ще шостий, хто підпав під оптимізацію. Богуслав. Богуслав, от спасибі підсказали, шість. Попали під цю оптимізацію і вони на сьогоднішній день не будуть працювати. В Тетіві, наші тільки називають вовкусі в цьому, Тетіві Володарка, вони спокійно перейшли і вже працюють стан. Для цього потрібно було звернутися до міграційної служби Києва і Київської області, отримати дозвола і працювати не одним днем, не приміщення. Я мав нагоду спілкуватися із нашої міграційної служби, бо було, так сказати, поручено. Переговорю, не питання в приміщенні,
а питання з підготовки. Такі володарка закупили машини АРМА, уже до цього готовили. Поставили ці машини АРМА, це автоматична реєстраційна машина, яка повинна ці надавати. Так, да, треба було виділити кошти, так, да, треба було це готовитися, одним днем це не рішиться. Ми сьогодні затвердили, які там повинні надавати послуги. Мови немає, людей мови немає, приміщення нам, мови немає. Але питання це підготовки. Не буде ні першого, ні, вспомните мене, першого січня. Відносно приміщення. Сьогодні знаходиться там громадське приймання. Там було два кабінети. Нормально, щось ніяко нічого встановилося громада, один кабінет віддав. Без ніяк, без болезнь, без нічого. Осталося 12 квадратів, які не вирішені для паспортного столу, тому що в нашому паспортному столі там на сьогоднішній день потребує не менше 50 квадратів. Якщо це 50 квадратів додати по норму, то ви розумієте, що це буде. Але разом з тим, Петрович звернувся до депутата усно, отримав відповідь. Відносно цього. А він спочатку написали лист, а то разом з ним. Я звертаю, я правильно розумію. Другий раз написали лист, я тут його не почув. Він звичайно відповіді на цей лист. Було звернено до депутата і до апарату Верховної Ради. Це не просто депутат. Зрозуміння одне, що депутат не від імені себе, а рятує те приміщення. Договір анетний заключений між депутатом, апаратом Верховної Ради. Бо депутат ставить підпис, апарат Верховної Ради ставить печать, погоджує і фонд державного майна. Питань немає сьогодні, що він відмовиться, але процедура вибачна. А відмовлятися сьогодні він не намірений, бо йому це по статусу повинно надавалося. Далі читаю. Відповідь, яку офіційно дав він, яка не начитана. Була в селищному голові Ставищенської селищної ради Журик Леонід Петрович. На ваше звернення щодо закриття Ставищенського відділу, це де ми спільні Київські області 6.07.23 номер такий, то інформую вас, що мною була направлена депутатське звернення до Державної міграційної служби України Києві, Київській області цього питання. Вибачаюся, не менш України, це так не менш України повідомило мене, що оптимізація ставищих довідів згідно з оцінкою ЦМУ ЗМФ Київській області було обґрунтованою, враховуючи фактичне актуальне навантаження на територіальний відповідальний та є наявні у громаді центру надання адміністративних послуг. При цьому ДМС України повідомлено, що для отримання можливості знак Ставищенської селищної ради надавати паспортні послуги, слухайте, необхідно укласти договір на часткову обробку персональних даних у цьому ДМС Київській області. Перше, що потрібно зробити. Далі, у зв'язку з чим Ставищенській селищній раді рекомендовано звернутися безпосередньо до центру МПУ ДМСу Київської області за детальну консультацію та роботу. У зв'язку з вищим викладом прошу вас звернутися до центру ДМСу Київської області для узгодження подальших дій щодо організації надання паспортних послуг СНАП Ставищенської селищної ради. А також повідомляю, що наразі це вбачається, не вбачається за це доцільне розірвання договору оренди приміщення для моєї громадської фірми до завершення моїх депутатських повноважень. Додаток вам є, я його не брав, лист ДМС України номер. Підпис і все остальне. Дмитро Павлович, ви неуважно слухали звернення. Уже укладено договір на часткову обробку персональних даних. Я вам почитав лист, який був. Ви що, не чуєте? Я чую вам. Я вибачаюся до них, до відома тільки і не створюю. Звернення, будь ласка, мови ніякі. І проведено закупівлю відповідного обладнання. Для чого ж читати те, що вже зроблено? І ми зверталися до
депутата не з тим, щоб він прокоментував, як нам робити, а ми зверталися, що нам для цього необхідне приміщення. Я всім поясню дуже просту історію. Ми усі з вами розуміємо, що таке СНАП і що необхідно окреме приміщення. В нашій ситуації, якщо ми не знайдемо окремого приміщення, ми цієї послуги не зможемо надавати. Тобто в нас є два варіанти. Або в другому місці будувати з нуля і витрачати кошти на новий СНАП, щоб у нас ця послуга з'явилася, або звернутися до депутата, що ми надаємо аналогічне приміщення, в яке можна вже зараз біжи, відкривай і заходь. Там в нормальному стані, не треба нічого робити, переходь. І ми зможемо в себе в СНАПі надавати цю послугу. Відповідь ми отримали розмиту, яку я не зрозумів, як ви прочитали і що прочитали. Я думаю, тут усі в цьому залі не зрозуміли, про що ви говорили. Чекайте, секундочку, я вибачаюсь, я вам не дам. Відповідь не була конкретно. Чекайте, ось. У нас є ці листи. Ну, я не от себе щось читав. Я зрозумів. Ще раз кажу, ця відповідь розмита, яка не відповідає на наше запитання. Тетяна Вікторівна, зараз, секунду. Я пояснюю просто по цій ситуації. Дмитро Павлович, дивіться, у Тетіві і Володарці СНАПи працюють. По-перше, вони тільки на минулому тижні видали перший паспорт у Тетіві. Тобто, да, вони відкрилися, вони працюють, але вони тільки розпочали. І розпочали вони цю процедуру до війни за рік. Була програма по співфінансуванню, програма «Київщина» по ЦНАПах, і вони взяли участь в цій програмі, і вони зовсім не закупляли це обладнання так, як ми. Так, ну, в них були лишні кошти, вони їх вклали. Це була зовсім інша програма, це не про це мова. Ми лишилися в каворті тих шести районів, які на даний момент, знаєте, казати про те, що три роки назад всі знали, що не буде паспортного столу, ну, це трошки таке, знаєте. Я вам більше скажу. Не буде і так, як імміграційної служби, передбачається, що не буде і у нас такого органу, як де розписують ЗАГСу, не буде там, де машини реєструють. Ну це все, знаєте, це ми в нашій країні нічого не можна казати, що це буде чітко завтра. У нас такі реалії. Сьогодні є наказ. Є наказ. І ми сьогодні йдемо в ногу з цим наказом. Ми за місяць зробили все те, що нам потрібно. Ми заключили договір про співпрацю з ДМС. Ми вже на даний момент закупили, проходить вже кінцевий етап закупки обладнання. Ми додаємо дві штатні одиниці, ми все робимо. Я вам хочу сказати, що так як і шести, ми найшвидше це все робимо. Не треба на цю кімнату 50 квадратів, тому що ми вже дзвонили, ми вже уточняли. Досить буде цієї кімнати, поки досить буде цієї кімнати. І так, кімната 13,6 квадратних метрів. Її досить, вона маленька. Розмовляли, сервер ставиться в іншій кімнаті поки що, і ну, використовуємо те, що є. Да, хотілося більше, але більше можливості немає. Зараз, Олексій, я вже прочерговуюсь. Я вже бачив і мені так прикривали. Це тоді коментар будете робити після мене. Справа тому, я вже тут на день сказав за депутата, і Колька, шановні депутати, я бачив прийти каденції один раз в моїй салон. Тільки народним депутатом він приїхав і почав розказувати, що він хоче зробити нашу країну. І, звичайно, вже вже каденції, один раз його було. Більше не бачу. Можливо, там він зустрічається в якісь інші часи, не приймати. Але в даному випадку є постановка відповідної міністрів, є вимоги, чітко конкретні, що повинні бути надані послуги у СНАПі, воно повинно бути все разом, все повинно бути зібрано. Це вимога закону. І ми повинні з вами це питання вирішити, щоб люди не бігали чи не дай Бог, щоб воно все відмінили. А що стосується народного депутата, якби він справді відповідав своєму званню, то він би тут був дуже часто і вникав в наші проблеми. Ще коли ми стільки його просили, приїдьте по сільському господарстві, там були такі важливі були питання, він не приїхав. Чи ви боїться, чи що? От. А тепер відстає після звернення, відстає цей кабінет. Давайте. Чисто юридичні питання, не політика нічого. Мене цікавить, альтернативу вийшли для депутата. Є так? Да. А можете оплатити? Пенсійному. Ну, пенсійний садок. Хорошо, зробимо звернення, питань немає.
Якщо не буде згоди і волі юридичної, так, як ви не діяти? Ви ж не маєте самовільно зайти, тому що це буде перевищено. Як ви такі ситуації передаєте? Ніяк, у нас не буде можливості відкрити паспортний стіл, тому що ми, якщо у нас є там зал, так, в цьому залі ми не можемо його відкрити, тому що ми не пройдемо експертизу. Ну, так, значить, не заручені. Так, не заручені в даній ситуації. Якби можна було де-інде, ну, ніхто вже не піднімав цього питання. Ми просто заручники. Я вибачаюся, що так дискусію незрозуміло виходить. Ніякого разу не стою проти того, що ви питаєте. Робите, будь ласка. Я це підтримую. Перше, друге і третє питання сказав. Але перше, то, що сказала Тетяна Вікторівна тільки що, що вже почали до війни. Я у своєму виступі почав і сказав, що люди це розпочали і перші рішення міграційної служби були в 20-му році. Це перше. Друге, то, що ви зараз зробили, то, що ви зараз зробили, добре заключили, то гляньте на той лист. Коли ви звернулися, коли ви була там, стоїть дата, ви звернулися, що це змінює? Сама та відповідь була. Що це змінює? Тому я говорю, що на сьогоднішній день давайте не будемо переключувати факт. І третє, відносно того, я за нього не відповідаю і не збираюся відповідати, але просто скажу на запитання депутата, другу каденцію, він тільки першу каденцію депутата Юрій Олексійович, а ви вже дві каденції написали. І депутат їздить в район на запрошення, а коли в нього є громадська приймальна, працює не завжди, але й на правому. Уточнити, ви підтримуєте це питання, ви представляєте пана Курука. Він не проти перейти? Я так розумію, з ваших слів, що не проти. Я ще раз вам кажу, я утримаюся, так як ви прошу, позапрошую сесію, в зв'язку з тим, щоб мене нічого конфлікт інтересів на мене вилічили ще, щоб я перший пай проголосував, підтримую, а тут я утримую. Знаєте, я можу зрозуміти, ну от що ми вирішуємо? Ми внесли години, втрачаємо час і забираємо час усіх нас, так? І рішаємо питання, ми вже сама назва, народ і Бог. Я не думаю, що він буде йти проти народу, я не думаю, що він буде слухатися до нас, депутатів, до нашої пропозиції, до нашого прохання, скажімо так. Я, чесно кажучи, здобувався, що зараз такі оце, от зараз такі депутатів, це розглядати. Ми це відповідували, можемо із головою рішити питання і надати повноцінну одну кімнату для того, щоб там працювати можна. Тим більше у нас сьогодні є. Я не думаю, що ми там постійно присутні у тій кімнаті, там, щоб там, можливо, які там чиновники. Але робоче місце там є. Що з вашої сторони треба зробити, я думаю, пропозиція є. І я не думаю, що ми будемо проти нашого прохання, яке ми сьогодні рішення приймемо, ще на сесії ми приймемо рішення. Будемо просити пана депутата, щоб він пішов нам на зустріч. Я вважаю, передати наше бажання, що це буде так, то я буду тоді по-іншому трошки висловлюватися, бо я зараз не тримаю, щоб я нічого не говорив, що от дуже культурно стараюся знайти слова, якісь такі, щоб нічого не говорив. Я думаю, давайте приймемо питання на сесії, нехай передадуть наші побажання, наші, які не знайомо. І я думаю, треба працювати. Якщо ми сьогодні будемо десь думати, як питання закрити, а серйозне питання стоїть, сьогодні дійсно треба, щоб район не було. Тому що якщо ми сьогодні все віддаємо, то ми ж як громаду виходимо, що ми будемо казати громаду. Дякую, зрозуміло. Олексій, на хвилину. На сьогодні ми маємо те, що ми маємо. Ви праві. Можливо, треба було раніше цим зайнятися, як у іншому, тому в нашому районі сталося все. Але маємо на сьогодні.